За доброю традицією, влітку кларнет-квартет «Багатель» запрошує до Борисоглібського собору на концерт старовинної європейської музики. Через багато століть у його стінах прозвучали твори, написані у той час, коли було збудовано собор. Сьогодні ми зробимо такий міні-експеримент. Ну, не то щоб експеримент, просто дуже складна музика. Музика 12 століття, раннього середньовіковя. І нотки у нас попалися буквально недавно, ми її зіграли, нам не понравилось, ми відложили, тепер опять взяли, і взяли, доработали, і в итоге винесли на сьогоднішній концерт. З першого твору «Аве Марія» глядачі поринули у світ далекого минулого. Звучала невідома їм музика. Свого часу вона була популярною в країнах Європи. Окрім творів середньовіччя, Багатель виконав музику Баха, яка відноситься до епохи бароко. Эта музыка стала популярной в Европе. То есть раньше она исполнялась либо на инструментах аутентичных, и все. Вот, либо исполнялась только вокальным образом. Сейчас делается большое переложение, большое количество переложений для разных инструментов и ансамблей. Мы, в частности, просто делимся с другими ансамблями в Украине. Разом с кларнет-квартетом у концерті брав участь Іван Євтушенко. Його головний музичний інструмент – гітара. Останні 9 років Іван професійно захоплюється грою на французькій барочній лютні. Глядача музикант представив нову програму з творів епох Ренесансу та бароко.